Думаємо собі, ми сьогодні чули Слово Боже, і в цьому Слові Божому розповідається про те, як учні побачили Ісуса на морі. Що сталося? Хто пам'ятає? Який епізод пройшов? Ну, давайте, пригадуємо собі. Прошу. На морі була буря, і під час цієї бурі Ісус прийшов до них, але прийшов до них, йдучи по воді. Сьогодні маємо тему хрещення Ісуса в Йордані. І бачимо, що Ісус на цьому малюнку зайшов в воду і є в воді. Що Він не є такий, як йшов, наприклад, по воді до Петра, але є в воді занурений разом з Іоанном Хрестителем. А тут ми читаємо сьогодні в Євангелії, що Ісус прийшов до учнів, була буря, і Він почав йти по воді. Кохані, хочу сьогодні так звернути нам увагу на це, що в Біблії вода не тільки означає джерело, життя, але вода теж означає теж щось погане. Наприклад, смерть, загибель, тому що багато людей може теж топитися в воді. І ми, коли хрестимо, правда, дітей чи дорослих, завжди кажемо, що занурення в воду – це є те, що ми стару свою людину якби хоронимо, а виходить звідти нова людина. Так само, як ви, кожен з вас має досвід миття посуди на кухні, коли ми дежуримо, маємо своє чергування, ми знаємо, що опускаємо в воду грязну тарілку і витягуємо чистенько. Тобто ця тарілка вмирає в цій воді і народжується наново, як чистенька нова тарілка. Дуже важливо, щоб ми вміли сьогодні зрозуміти, що Ісус теж дає шанс кожному з нас, так як Святому Петрові, дає шанс йти по воді, тобто йти по тому, що нас може привести до смерті, до загибелі. Так як ми горів огонь, і ми пройшли через цей вогонь, нічого нам не сталося. Тобто Ісус дає нам таку можливість, щоб ми в своєму житті могли насправді проходити такі трудні речі. Так? Для вас, наприклад, якщо запитатися, були такі речі в житті, такі ситуації, де вам щось було тяжко, не знали, як це зробити, не вміли домашнє завдання зробити, або якась була трудність вдома, і ви пішли до тата, мами і просили, щоб вони вам допомогли. Хто з вас зустрівся в житті з такою ситуацією, що ви були безрадними, що не знали, як поступити? Наприклад, вийшли на автобус поїхав, немає, що робити далі? Хто мав таку ситуацію, що був безрадний в житті? Що, наприклад, прийшов до школи, а школа закрита, так? Що таке? Не можу зрозуміти. Потім оказується, що це неділя, так? Ми просто попутали дні. Хто був безрадний? Ну, піднесіть ручку. Хто з вас такий? Може стати, яка була ситуація, ні? Не можна. Це секрет. Далі. Вчителька наша каже, що була така ситуація. Наприклад, хтось з вами домовився на зустріч, каже, привіт до мене додому, я там щось тобі маю дати, приходимо, хата закрита. Да? Або якісь інші ситуації. Хто ще мав таку ситуацію подібну? Сміло, робіть. Я вас питати не буду. Просто тільки чи да, чи ні. Хтось пережив таку ситуацію, тут є наша Іванка, вчителька. Хто пережив таку ситуацію, в руку, що був безрадний? Може, наприклад, пішов в магазин купити цукерок, приходить, нема, розібрали. Розумієте? Або магазин закритий. І дивіться, була така ситуація, дякую мені точно за ваші руки, була така ситуація в Ісуса Христа, що Він прийшов і побачив учнів, що їм бракує віри. І був Ісус безрадний, почав йти по воді, і оказується наоборот, навпаки, що тепер учні безрадні, вони не знають, як зробити, як його привітати. Навіть казали, що це з'ява, мара, так? Мара. І Ісус каже, ходи по воді до Петра, ходи до мене. І коли він йшов, засумнівався, бо почав думати, як це так. Він же ж рибак, він знає, що по воді не ходиться. Це ж не якийсь там водій, чи не знаю, там будівельник. А Святий Петро був рибаком, він знав, що по воді не ходиться. Так? І коли він йшов по воді, усвідомив собі, що це щось ненормальне. І почав тонути, тому що він почав
полягати на свої сили. А тут була міць Ісуса Христа, тут було чудо, явне чудо. І кохані діточки, хочу, щоб ви сьогодні насправді так собі запам'ятали, що хрещення, кожен з нас прийняв це хрещення, є охрещеним. І це був той момент, коли Бог дозволяє нам зануритись в воді, зануритись в наших труднощах, проблемах, в нашому горі, в смерті, в переживаннях і стати новою людиною. І тому хрещення – це є нове народження. Є такий гарний звичай, коли священник хрестить дитину, бере потім від хресного батька чи мами хресної і цю дитину передає батькам. І каже, прийміть це дитя, яке нове життя. І сьогодні теж будемо молитися про те, щоб Бог відновив в нас цю гідність Божої дитини, щоб ми собі усвідомили, що Бог є нашим батьком, що Він хоче для нас добра, і що насправді Бог робить все, щоб ми в житті були щасливі. І це щастя починається тоді, коли ми маємо зв'язок з Богом, коли ми маємо з Ним гарні відношення. Добре, діточки, дякую вам за увагу вашу. Зараз будемо мати молитву кредо, тобто визнання віри, і будемо визнавати нашу віру, і там будуть слова вірою відпущення гріхів, життя вічного, воскресіння потім. Це все, що є наслідком і плодом хрещення. Так? І ми зараз цю молитву будемо читати. Всі встанемо і розпочнемо.